щасливого дня. Це вже було. І на завершення я хочу вам показати уривок з суду, який зараз відбувається в Нідерландах стосовно збиття Боїнгу MH17. І зараз якраз та стадія, на якій родичі загиблих дають свої покази у суді. І я рекомендую вам це дивитися, тому що це... Знаєте, ніби ти дивишся художній фільм, тільки він не художній, а реальність. Надзвичайно цікаво, надзвичайно заглиблює в це. Я з нетерплячкою чекаю той момент, коли хтось зніме класний фільм про всю цю історію, але для цього має завершитися суд. І зрештою Росію мають бути, Росію мають визнати організатором цього злочину через визнання тих, хто працював на Росію винними у цьому вбивстві масовому. І хочу сказати, це теж вже було. Тому що ніколи такого не було, і знову хтось говорить про те, що Росія бреше. Отже, з вами був Андрій Павленко, Таня Микитенко, і ми дивимося перше свідчення першої людини, яка вийшла у понеділок для того, щоб сказати, що думає перед судом. І після неї пішли всі інші покази. 2 хвилини вашого часу, але, гадаю, після цього ви підсядете. Цьомки-вомки. Они лягут, мы знаем, что они лягут, и они знают, что мы знаем, что они лягут. They're lying. Ze liegen. We know they're lying. We weten dat ze liegen. And they know that we know that they're lying. Dat wij weten dat ze liegen. Achterrechtbank. Your Honours. Achterrechtbank. Zeer gewaardeerd. Dear members of the prosecution. I have just quoted the Russian writer Alexander Solzhenitsyn from his book The Gulag Archipelago, which was about forced workers and the Gulag. He himself was imprisoned at the time. He's a well-known dissident from the 1970s. Now, I'm beginning with this quotation because lying and falsehoods are a familiar tactic in this game of cat and mouse, through which we are aspiring to uncover the truth and obtain justice for the murder of our loved ones. And so it is that I want it to be known that I know where the responsibility lies. And I've quoted Solzhenitsyn in the Russian original for the benefit of those who are listening in on behalf of the Russian regime today.